Масштабна аварія на Миколаївській трасі. Поряд селищем Широке у аварію потрапили мікроавтобус «Мерседес» та вантажівки «ДАФ» і «КамАЗ» з причепом. За попередньою інформацією, мікроавтобус зіштовхнувся з фурою і від удару вилетів на узбіччя та врізався у причіп запаркованого КамАЗу. У мікроавтобусі було 11 пасажирів, водій і троє з них загинули від отриманих травм. Серед них 15-річний підліток. Водії вантажівки ДАФ і КамАЗу не постраждали. З 6 постраждалих, які у нас опинилися, один був направлений в профільний заклад в зв'язку з наявністю щелепно-лицевої травми. Двоє хворих були направлені на амбулаторне лікування, струс головного мозку та забій м'яких тканин. І три хворих залишилися у нас в лікарні. Вже пізніше очевидці розказали, що бачили, а пасажири мікроавтобусу сказали, що водій їхав на великій швидкості. Він летів сильно швидко, він сильно їхав швидко. Жінка дзвонила йому на полі, треба було додому їхати. І він то, як він їхав, як він не бачив КамАЗа, я взагалі не знаю. Що дійсно водій перевищив швидкість, буде відомо після встановлення поліцейськими всіх обставин аварії та після проведення всіх відповідних експертиз. Першочергово від водіїв були відібрані відповідні зразки, біологічні зразки. А стан водія, який загинув в результаті дорожньо-транспортної пригоди, буде встановлено вже після проведення судово-медичної експертизи. Пасажири мікроавтобусу розказали, що на маршрутці поверталися з роботи додому. Працювали на полях, збирали овочі. Роботодавець надавав транспорт, що возив їх. Зазвичай їх розвозив інший водій, але в цей день його заміняв колега. Більше відео про інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-інфо в Ютубі.